29 грудня відбулося останнє, четверте пленарне засідання першої сесії Тячівської районної ради восьмого скликання. У залі зареєструвалися 39 депутатів. Найперша районна рада у відповідь на лист Тячівського міського голови Івана Ковича прийняла звернення до Закарпатської облдержадміністрації та обласної ради щодо співфінансування на утримання Тячівської районної лікарні та поліклініки. Адже фінансувати ці заклади, які обслуговують весь район, міській громаді не під силу. Це сама велика проблема, які у нас тепер виникають, велика. І така проблема, що ми кажемо, шуткувати з лікарні і з пожежними неможливо, бо завтра аукнеться. Відтак перейшли до процедури обрання заступника голови райради. Оскільки на попередньому засіданні сесії один із двох обраних заступників голови, депутат від Європейської солідарності Дмитро Буга, відмовився від повноважень, депутати запропонували іншу кандидатуру від тієї ж політсили – Михайла Дикуна. З цим погодилися не усі. Депутат Василь Каганець застеріг, згідно із законом про місцеве самоврядування, у голови районної ради може бути лише один заступник. Однак за результатами таємного голосування кандидата підтримала більшість колег. Щодо внесеної в бюлетень кандидатури на посаду заступника голови Тячівської районної ради восьмого скликання проголосовано за 23, проти 7. Враховуючи результати таємного голосування, комісія пропонує вважати, що Дикун Михайло Васильович обрано заступником голови Тячівської районної ради восьмого скликання. Новообраний заступник голови райради подякував за підтримку колегам і склав присягу. Я, громадянин України, Дикун Михайло Васильович, усвідомляючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи та законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Депутати затвердили регламент роботи, план діяльності районної ради на 2021 рік із підготовки регуляторних актів та щодо реалізації державної регуляторної політики, а також делегували повноваження Тячівській РДА. З освітніх питань доповідала начальник відділу освіти райдержадміністрації Марія Думнич. Я би хотіла вас попросити проголосувати за те, що опорний заклад, оскільки не може існувати без філії, утворено філії. Проведені всі процедури і сьогодні останній штрих – це затвердити, приєднати філії до опорних закладів. Депутати підтримали таку пропозицію. Таким чином, 7 шкіл району стали філіями опорних закладів освіти. Утворення опорних шкіл дасть можливість у наступному бюджетному році отримувати фінансове забезпечення та розширювати їх матеріально-технічну базу на рівні держави. Ми буквально останній місяць, грудень місяць, вже отримали від держави, минаючи район, область, 14 навчальних кабінетів, вартість 1-300 тисяч. Також отримали в останній час 15 обладнань для шкільних їдалень і вартість одного обладнання 320 тисяч. Серед інших рішень сесії – передача місцевих пожежних команд Тересви та Нересниці у комунальну власність громад, вихід зі складу засновників Тересвянської дитячої школи мистецтв та Тячівського районного інклюзивного центру, затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей в оздоровчому закладі «Берізка» на 2021-2022 роки. Згідно закону, ми маємо передати повноваження і утримання всіх об'єктів соціальної і культурної сфери у управління новостворених територіальних громад. І для того, щоб вони могли після 1 січня нормально попрацювати, за останні дві тижні ми провели 3 засідання сесії, де приймаємо рішення. Сьогодні були рішення конкретні по двом пожежним командам. Ви знаєте, що у нас є 4 пожежні місцеві команди, які переходять з управління і утримання районної ради на громади. Ми вдячні тим громадам, які приймають рішення сесії і приймають до себе ці установи. Голова районної ради каже, процес передачі комунального майна від району громадам проходить не без труднощів. По всіх питаннях треба консультації провести з головами територіальних громад. Голови територіальних громад – саме ідеальний варіант, ми рахуємо, що передача повноважень і майна в громаді.
без реорганізації, без звільнення. Громади рахують свої гроші, а ми їх просимо для того, щоб вони хоча б на 2-3 місяці не робили кардинальні скорочення, бо все-таки це живі люди і не знаємо потім, як процес піде, щоб краще не спішити, чим щоб, скажімо, прийняли ті рішення, які потім аукнуться дуже негативно.